Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Да, добрий вечір. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Криворізькому районі на тепер? На тепер, слава Богу, без обстрілів. Продовжуються роботи на місцях влучання ракет. Після обстрілу ще ведуть роботи комунальні служби. Працюють до сих пір штаби, допомагають людям з вибитими вікнами, продовжують їх затуляти, продовжують допомагати. Також і працювали і психологи з допомогою людям, які, на превеликий жаль, втратили близьких та рідних. Сьогодні у нас в місті об'явлений день жалоби. Також в лікарні ще знаходиться 17 людей, з них 7 дітей, 5 дорослих ще в тяжкому стані за їхнє життя. І борються наші медики і надають всю можливу їм необхідну допомогу. Для цього у медиків все необхідне є. Тож продовжуємо працювати в такому темпі. Більше 20 будинків багатоповерхових зазнало пошкоджень. Це більше 400 квартир. Вже майже 400 містян звернулись за допомогою щодо відшкодування. Також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації за оперативну допомогу нашому місту у виділенні коштів в сумі 20 мільйонів. Він підписав розпорядження, Сергій Петрович. Відреагував на потреби, тож і міська влада виділяє кошти на відновлення пошкодження будинків. Разом, як говорять, допомагаємо всім, чи можемо. Така ситуація наразі. Ви почали нашу розмову з того, що зараз, слава Богу, без обстрілів. А взагалі, яка інтенсивність обстрілів в районі окупантами і чим здебільшого б'ють? Після звільнення Херсонщини, як минулого року, звільнили і відтіснили ворога на безпечну відстань. Немає обстрілів там ствольної артилерії, РСЗВ, а як і вся більшість України потерпає від ракет та шахедів. Ну, більшість в основному обстрілюється шахедами останнім часом, а ракетами менше, напевно, трошки дорожче для тих терористів, скажімо так, обстрілювати ракетами, то в основному шахеди. А скажіть, будь ласка, яка ситуація от з будинком? В який постраждав? Фахівці щодо його можливості відремонтувати, чи буде він пригодний для подальшого проживання мешканців, які в цьому будинку проживали, чи його потрібно буде зносити, як уже в нас, на превеликий жаль, є такий приклад. Минулого року, де було влучання, один будинок повністю буде демонтований. Наразі ще висновка немає, буде тільки висновок, прийметься рішення місцевої влади, що буде з цим будинком. Ми наразі чекаємося. Поточніть, будь ласка, скільки людей залишається без житла? І яка їм допомога була надана, чи розселили їх? Так, на цю хвилину 8 людей звернулись за допомогою в розселенні. Їм надано тимчасове житло і все необхідне для того, щоб пережити, дочекатися свого житла. Кошти на ці потреби, ми повторюємося, виділені, і все необхідне для людей буде зроблено. Пане Євгене, а як взагалі готується район від тих обстрілів? Скільки будівель в районі пошкоджені і скільки вдалося відремонтувати? Будівлі, які ж були пошкоджені, вони вже частково відремонтовані. У нас такі один будинок п'ятиповерховий повністю демонтовується. Минулого року дев'ятиповерхівка частково, два під'їзда також буде демонтовано і займається цими роботами. Зараз вони в процесі частково пошкоджені будинки, практично всі підремонтовані на той момент і на цю хвилину, і максимально все зроблено. А скажіть, будь ласка, люди подають заявки на компенсацію, якщо маєте таку інформацію? Подають люди після таких, скажімо, моментів, звісно, люди звертаються за допомогою до місцевих громад, до місцевої влади, і громади, звісно, реагують і допомагають, виділяють кошти на ремонт, на відновлення своїх осель і пошкоджених майна. Звідки берете гроші для того, щоб відновлювати район? Можливо, допомагають міжнародні партнери?
Звісно, ми співпрацюємо з усіма міжнародними партнерами, які тільки мають можливість нам допомогти. Різні країни, які приїжджають і щодо очисних станцій, і відновлення зруйнованих будинків, і медицина в усіх напрямках, і реабілітаційні центри, і психологічне відновлення. Вся допомога, яка тільки може бути надати, ми ні від чого не відмовляємося, з усіма співпрацюємо. І всіляко, знаєте, розвиваємо цей напрямок. Місцевий бюджет, звісно, є, використовуємо, але з цими сьогоденнями, то, звісно, коштів на все не вистачає, то ми залучаємо всі можливості. Пане Євгене, а з огляду і на обстріли, і на наслідки цих обстрілів, яка ситуація з укриттями, скільки відремонтовано і скільки, можливо, побудовано за останній рік? За 23-й рік активно було на цей напрямок, скажімо так, підняти це питання. Дуже велика кількість укриттів і простих укриттів в освітніх закладах було вже відремонтовано, введено в експлуатацію. І наразі є і мобільні укриття по місту, і по району, які установлені для безпеки наших мешканців району. Це питання на контролі щоденно. І сьогодні також була нарада в обласній адміністрації, де поставлена задача, щоб до 1 вересня повністю всі освітні заклади були забезпечені укриттями і діти були в безпеці. Також помимо укриттів, у нас є і пункти незламності, які працюють, пункти обігріву, які були підготовлені до зими. Ми чекали, що ворог буде. А він і бив по критичній інфраструктурі, але дякуючи нашим ПВО, і ми зберегли цю енергію, але підготовлені всі більше 300 пунктів незламності, які забезпечені всім необхідним, і генератори, і старлінги, і теплі речі. На жаль, обірвався зв'язок. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що з нами знайшли можливість поспілкуватися. Я нагадаю, це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.